Робота підприємств установ комунальної власності працюємо в штатному режимі. Транспортне сполучення в місті працює також в штатному режимі, але є невеликі проблеми із закупівлею дизпалива. На сьогоднішній день транспорт, я хотів би сказати, в Смілі працює більш-менш нормально. Продовжуємо отримати гуманітарну допомогу від Черкаської військової адміністрації. Це продукти харчування, засоби гігієни і це всю отриману допомогу. Ми роздаємо внутрішньопереміщених особ, за що хотілося подякувати нашій Черкаській військовій цивільній адміністрації. Хотілося особливо відзначити осередок організації «Січ Сміла» в особі Молоткова Дмитра, які у понеділок роздали допомогу більш як 1000 пакетів внутрішньопереміщеним особам. Люди сталися задоволені. Це не остання, думаю, акція цього осередку. Вони займаються і продуктами, і харчуванням. Жителів міста внутрішньопереміщеним особам. Також хотілося б подякувати фонду громадської організації «Воля і право» в особі Маріни Іванової за також надання гуманітарної допомоги в вигляді продуктів харчування і все необхідне для внутрішньопереміщених осіб. Станом на сьогоднішній день внутрішньопереміщені особи в місті знаходиться 5300 осіб. Завтра для внутрішньопереміщених осіб благодійний фонд «Ню Ренесанс» о 9-й годині біля приміщення міськради, ви знаєте, хто вже це отримував, біля 14-поверхівої будівлі нашої, буде роздавати пакунки. Кількість пакунків обмежена, їх буде кількість 400 штук. Так що, будь ласка, хто має бажання, приходьте, будуть списки, буде черга, і ми будемо роздавати разом із цим фондом, будемо роздавати ці пакунки. Збройним силам України на протязі 4 днів передано майже 2000 банок тушкованого м'яса. Проблеми у місті є на сьогоднішній день, хотілося б краще, але це незалежні обставини від нас в зв'язку із затримкою платежів казначейською службою, а можна сказати, зовсім не проплати ніяких платежів. На сьогоднішній день не виконується ямковий ремонт в місті, не виконуються роботи по розмітці і багато інших питань, які хотілося б зробити, і є можливість для цього комунального підприємства «Комунальник», в тому числі і покос бур'янів. Але на даний час ми думаємо, ситуацію ми це стабілізуємо, ситуацію ми тримаємо на контролі. Я думаю, що все, що від нас залежне і незалежне, ми також будемо робити. Принагідно хотів би попросити всі громадян нашого міста, на цій неділі майже об'їхав я всі кладовища. Шановні, звертаюся до вас, наведіть, будь ласка, порядок на могилах своїх рідних і близьких, вони знайшли там свій останній спочинок. Ну, бур'яни у людський зріст, ви розумієте, комунальник не зробить це все то. Якщо ви не зробите біля своїх могил власними силами, ну нічого ми не зробимо, ну просто стидно дивитися, через то прохання, по мірі можливості. Ми силами комунальника робимо те, що можемо. Ви розумієте, не всесильний комунальник, що може він зробити, закрити всі ці проблеми. Але ми, по крайній мірі, стараємося, наскільки це нам удається, ну, покаже час і нас розсудять люди. Чи будуть працювати дитячі садочки з 1 вересня і чи готують в них бомбосховища вже? І хто це робить? Значить, які дитячі садочки будуть працювати, ми зараз конкретно сказати не можемо, але всім дитячим садочкам поставлено завдання робити бомбосховище, де на це є можливість, і вони зараз над цією темою працюють. Але які дитячі садочки будуть працювати, я зараз не готов сказати. Якщо дитячий садок буде більш-менш прилаштований для того, що діти там зможуть перебувати безпечно, в першу чергу, ми такі дитячі садочки відкривати будемо. Якщо ні, значить будемо тоді комплектувати ті дитячі садочки, групи, де може з двох дитячих садочків, може це буде один дитячий садок. І питають, за які кошти ці бомбосховища будуть? Бомбосховища ні в якому разі вони не будуть за кошти батьків. Це кошти будуть, казати, бюджетні кошти, ми це знаємо. І дитячим садочкам ці кошти будуть виділятися, але ще раз хочу сказати одне але. Проблеми немає у людських ресурсах, проблеми немає, хто буде робити
зробити цей ремонт. На сьогоднішній день, ще раз хочу підкреслити, всі платіжні доручення, які лежать в закладах освіти, всі сфери, в тому числі і заробітна плата по багатьох комунальних підприємств, на сьогоднішній день з п'ятниці жодне платіжне доручення не пройшло, немає підтвердження із Києва, і відповідно наша казначейська служба нічого зробити і попливати на цю ситуацію не може. Ми це знаємо, все-таки ми хочемо, щоб дитячі садочки працювали, так само, як і зараз і на державному рівні вирішується питання, що будуть школи працювати в звичному режимі, тобто офлайн, і ми дуже цього хотіли, але які це школи будуть, ну, над цим питанням ми зараз працюємо. Питання підвищення тарифів, чи все ж таки чому, якщо закуповується обладнання і будуть енергозберігаючі технології застосовуватися, чому все таки тариф підвищується? Людям навантаження велике, вони на це скаржаться. Тариф підвищується, да, ми порозуміємо, що це непопулярне рішення. Ми розуміємо, це непопулярне рішення, але на сьогоднішній день тариф, той, що ми на сьогоднішній день прийняли, і являється економічно він обґрунтованим, по великому рахунку тариф, ну, повинен бути. Ну, дещо збільшено. Ми і так вже будемо мінімізувати, всі будемо казати складові цього тарифу, який є, і це тариф на сьогоднішній день, він залишається такий, який він є. То, що на сьогоднішній день встановлені економні насоси, обладнання, це все ми закупляли, будемо закупляти, але однак цього всього недостатньо для того, щоб зменшення цього тарифу. Дасть Бог, буде в нас все мирно, поставимо ми нове обладнання, яке є, можливо, цей тариф буде переглянути у сторону зменшення. А взагалі, дякувати нашим Збройним силам за мирне небо над нами, за те, що ми зустріли сьогоднішній ранок. Все буде Україна, перемога буде за нами. Слава Україні!